по цій могилі, от стоїть убивниця перед нас. Страшна, панове, притащила справа. Панове судді, я прошу пробачення за свистисло свідком замечу, що мене збивалися на манівці, казав, наприклад, ім'я Григорій. Єдиний підсипавши отруту у вино. Стане совісно. Чи це свідомо підшипити на хвилі, як не було вже буде ще сказ, так стався злочин хлопцю могилі листить. 4 роки бувши. Це свідомо, чи під впливом хвилі, як не було ревно, що це сказ. Так стався злочин хлопцю могилі, от стоїть убивниця. Влітку повернувся додому. Хазяйство тут упало за війну, і як. Так це. Знаешь, когда при сорваться